Поздравляю всіх вас із святом Пресвятої Тройці, зі святом зі шестя Святого Духа не тільки на апостолів, а на всю церкву. І благодать Святого Духа діяла з часів апостолів і донині, і буде діяти до другого пришестя. І доказом дії благодаті Святого Духа є побудова оцього храму. І не тільки цього храму, а всіх тих храмів, які побудовані за часи незалежної України. Тобто за часи свободи. Бо ми добре пам'ятаємо, коли державний атеїзм знищував не тільки храми, а все святе. І здавалось тоді, що всю силу безбожну перемогти неможливо. Але неможливо здавалось тільки тим, хто не вірив в божественну силу, благодать Святого Духа. Ось тим здавалось, що цей атеїзм перемогти неможливо. А хто вірив і мав благодать Святого Духа, той був переконаний, що прийде час, коли Господь переможе. І ми дожили до такого часу, і ви є свідками. Де тепер ті, які кричали, що Бога нема, комунізму нема, а Бог є? Так само і по відношенню до теперішньої на сході війни. Хто переможе у цій війні? Переможе правда. Тому що з правдою Бог, а не з неправдою. Чи може неправда перемогти коли-небудь? Якби можливо було неправді перемогти правду, то це було б просто безумство, тому що Бога ніхто не може перемогти. А правда з Богом. А оскільки правда на нашому боці, на боці України, то і перемога буде наша. І незабаром, незабаром буде перемога. Тому все це нам дає божественна сила, благодать Святого Духа, яка укріпляє наші серця, укріпляє нашу віру. І ось ми були тільки що на кладовищі, де поховані герої, які захищали нашу батьківщину на сході. Чим вони надихались? Вони надихались любов'ю. Любов'ю до своєї батьківщини. А любов цю пробуджував Святий Дух своєю божественною силою. Це ще один доказ дії благодаті Святого Духа. Тому святкуючи зішестя пам'ять зішестя Святого Духа, ми повинні утверджуватися в вірі.
Але для чого нам віра? Ми не просто повинні вірити, що існує Бог. Як апостол Яків каже, і біси вірять, але тремтять. А треба мати віру і цією вірою жити. Отоді ми будемо правдивими християнами. Якщо будемо керуватись у своєму житті нашою православною вірою. А якщо не будемо жити згідно нашої православної віри, то ми будемо подібні до тих мертвих, які вірять, що Бог є, а нічого не роблять. І нехай Божественна благодать і храми, які ми будуємо, і які ми наповнюємо, в яких ми молимось, щоб вони дійсно пробуджували в нас покаяння в своїх гріхах, віру у перемогу кращого, перемогу добра над всяким злом. Над всяким злом. І насамперед над злом, яке сидить всередині нас. Тому будемо прославляти Господа Ісуса Христа, будувати храми. Я хотів би спонсорів особливо подякувати, тому що вони взяли за побудову храму не випадково. Чому не випадково? Тому що благодать Духа Святого навіяла їм думки побудувати. І вони не відкинули цю думку побудувати храм. І тому причиною будівництва є дія Божественної благодаті. І ми повинні, святкуючи завжди зішестя Святого Духа, повинні дякувати Господу нашому Ісусу Христу за всі Його благодіяння і просити, щоб Він простив нам наші провини, дарував нам спокійне, мирне життя, щоб ми спокійно могли молитися в наших новопобудованих і в старих храмах, і прославляти Бога, і таким самим чином іти до вічного блаженного життя. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!